Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. У 8 людей на Тернопільщині лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Це найменша кількість нових інфікованих за 2 тижні, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, нові випадки інфікування COVID-19 зареєстрували в Тернополі, Шумському районі, Збарицькому та Монастириському. За вчорашній день ми зробили 439 досліджень, з них 8 позитивних. Чому саме так? Тому що зараз помінявся контингент, який йде на дослідження. В першу чергу це йдуть люди, які планують поступати на планові операції, на планове лікування. Люди, які онкохворі, які йдуть на планову хіміотерапію. Ну і, звичайно, збільшується контингент людей, які вже одужують і вони проводять повторні дослідження. Перший раз, другий раз. Тому збільшується контингент завідомо здорових людей. Від коронавірусу видужали в області 254 особи, 17 померли. Загалом від початку епідемії лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив аналізи 6711 людей в області. Наразі під підозрою залишається ще 107 випадків. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Оксани Чайчук, найбільше хворих залишається у Кременецькому районі, там 283 випадки, у Монастириському районі 184 хворих на COVID-19, у Шумському – 119, у Тернополі – 86 хворих, у Бучицькому районі – 62, у Чортківському – 53 випадки, у Заліщицькому – 43, у Козівському – 25, у Лановецькому і Збарицькому районах – 19 випадків, у Тернопільському районі – 14, у Борщівському та Гусівському Сятинському по 13, у Теребовлянському 11, під Гаєцькому 5, під Волочиському 4 випадки і у Бережанському та Зборівському районах найменше хворих, там по 3 випадків. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 504 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні у нас 14 195 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 2706 пацієнтів одужали, померли 361 людина. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області, там 2097 хворих людей. Далі йде місто Київ, 1721 хворий. І на третьому місці Івано-Франківська область, там 1078 випадків COVID-19. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, 959 випадків. І найменше хворих залишається у Луганській області, 42 випадки коронавірусу. До Дня пам'яті і примирення музеї, бібліотеки і навчальні заклади Тернопільщини створили віртуальні виставки і майстер-класи і влаштували концерти, які можна переглянути онлайн. Про це розповів начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шергей. Більше про це дивіться далі. Я хотів би продемонструвати роботу краєзнавчого музею, адже там багато є картин, які створені художниками, сучасними художниками, створені на тему Другої світової війни. Наприклад, зараз ми бачимо Ярослава Мельяна «Жоржини смерті». Дуже цікава робота. А це в очікуванні війна. Тут просто війна. Це Володимир Пантасенко, який є твори його в фондах художнього музею. Ось. А це сапери, відомий Ігоря Бортника. На сайті обласної універсальної наукової бібліотеки можна переглянути виставку «За честь, за славу рідної землі». Завідувачка відділу читального залу Людмила Рюміна каже, до експозиції увійшли найновіші видання, у яких йдеться про історію України в Другій світовій війні. Вона розповіла про один з експонатів. Війна і міф невідома Друга світова. Книжка надзвичайно цікава тим, що в ній зібрано колективом авторів за допомоги, за сприяння Українського інституту національної пам'яті, зібрані 50 міфів про Другу світову війну. Бібліотека для молоді, мало того, що вона створила декілька відеороликів, і вони розміщені, там є ще і така форма роботи у них, як аудіокалендар. І, власне, цю подію вони якраз описали у цьому аудіокалендарі. Чому аудіокалендар? Тому що вони обслуговують таку категорію, як незрячих відвідувачів, ось читачів.
Працівники обласного краєзнавчого музею створили віртуальну екскурсію «Роки замирення несуть», каже Григорій Шергей. Більше про це дивіться о 17-й годині. У листопаді 2004 року рішенням 59-ї сесії Генеральної асамблеї ООН 8 та 9 травня було проголошено днями пам'яті і примирення. У резолюції Об'єднаної організації ООН пропонується відзначати один чи обидва ці дні як День пам'яті усіх жертв Другої світової війни. В Україні День пам'яті і примирення встановлений згідно із законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у 1939-1945 роках. З 11 травня в Україні зможуть відновити роботу музеї, салони краси, стоматології і літні майданчики у закладах громадського харчування. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, це перший етап виходу із карантину. Зараз ви бачите інфографіку, яку розробив Кабмін. У ній йдеться про те, що українцям дозволять відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, дитячі і спортивні майданчики на вулиці. Ще відновлять продаж непродовольчих товарів, діяльність адвокатів, нотаріусів, аудиторів і психологів. З 11 травня можна буде знімати кіно, проводити репетиції в театрах, цирках, творчих колективах за умови участі до 50 осіб і без глядачів. Тренування спортсменів національних збірних команд теж дозволять. Усе це відбуватиметься за умови дотримання дистанції 1,5 метра між людьми, маскового режиму та регулярного проведення дезінфекції. Забороненою залишається діяльність закладів освіти, метрополітену, зон розваг, спортзалів і кінотеатрів. Не відновлять також залізничне та авіасполучення. Не можна буде проводити масові заходи та їздити у громадському транспорті без перепусток. Приміський, міжміський, внутрішньообласний та міжобласний транспорт не їздитиме. Громадянам потрібно буде носити з собою свій паспорт, ходити в масках не більше, ніж по 2 осіб. Дітям до 14 років без супроводу дорослих заборонено перебувати на вулиці. І не можна буде залишати місця обсервації чи самоізоляції. Заступниця начальника відділу охорони здоров'я Тернопільської міської ради Ольга Ярмоленко повідомила, що засідання міського штабу боротьби з коронавірусом розпочалося о 13-й годині. Тож про те, які послаблення карантину ведуть у Тернополі, ми розповімо у наступному випуску новин. Сьогодні з 9-ї ранку перекрили рух автомобілів через залізничний переїзд Велика Березовиця-Острів Тернопільського району. Він розташований на вулиці Національного відродження у селищі Велика Березовиця. Про це розповів селищний голова Ілля Костюк. За його словами, об'їхати перекриту дорогу можна через вулицю Шептицького в селі Петриків або через село Острів, якщо перед вулицею Промислова повернути ліворуч на центральну вулицю Березовиці. Колію будуть ремонтувати до 20:00. У Тернополі розпочали кропити від кліщів парк національного відродження. Сьогодні планують обробити спеціальним розчином 20 гектарів парку, розповів Суспільному директор підприємства профілактичних дезінфекцій Ігор М'яковський. За його словами, рідина, якою обробляють ділянки розмноження кліщів, не шкідлива для людей і тварин, але під час робіт сьогодні до 15-ї години радить утриматися від відвідування цього парку. Після виходу з анабіозу, тобто сну, відбувається активність кліща, агресивність кліща. Тому зараз відбувається пік нападів. Обробки проводити найефективніший час – це травень, місяць, коли вийшли з анабіозу всі фази розвитку кліщів. Встановлено місця локалізації, встановлено місця росту та розвитку кліщів. І проводимо акарицидні заходи. Для роботи проведення даних заходів використовується препарат інсектоакарицид, тобто препарати, які діють на кліщів. Доза розрахована суто на комаху і забороняється відвідування дитячих майданчиків, атракціонних зон, зон відпочинку. Інформативні таблички також розташовані, розвішені. Правило фіксувалося в день від 5 до 10 нападів кліщів. Це квітень, травень і червень місяць, найбільш небезпечні місяці. Після проведення акарицидних заходів можуть фіксуватися один напад кліщів. Наприклад, один день, можливо, там 3 дні, що взагалі не фіксується, на наступний день, можливо, 2. Оскільки повністю хімізування територій неможливо, ми проводимо обробку в найбільш небезпечних і ризикованих місцях, тобто сухостій, опале листя, стежки, проліски і так далі. Дезінфекцію розпочали 9 квітня із парку Шевченка. Далі планують кропити парк здоров'я. У цьому парку спостерігається найбільше випадків укусів кліщів, каже Ігор М'яковський. За його словами, дезінфекцію парків у Тернополі проводять із 2011 року. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.